Я очень люблю танцевать, потому что мне тренера очень хорошие танцы ставят, и команды очень хорошие. Маленька покровчанка Софія Пільгун почала займатися хореографією, коли їй ще й 3 років не виповнилось, а розпочала з хіп-хопу. Спочатку це так було, куворочки, прыжочки, такі міні-танці. Потім з часом вже у них така сформувалась команда, і ми вже почали їздити на соревнования. На соревнованиях я люблю більше всього. Це там, де коли нам грамоти дають, ну, узнавати грамоти, я їх люблю. Ну, это я люблю. И я еще люблю танцевать. Згодом на базі Центру творчості і мистецтва «Астра» з'явилася секція сучасної хореографії Dream Dance. Тож Софія виявила бажання випробувати себе і в цьому напрямку. Вона каже: «Мам, давай ходити на контент». Я говорю: «Софія, боже, це так много». Говорю: два рази в неділю хіп-хоп, 2 рази в неділю контент, плюс ще англійський, школа. Тобто я не розуміла, як це все буде відбуватися. Ну, вирішили спробувати. Софія не залишила хіп-хоп, продовжила заняття в обох напрямках. Тренувала 4 рази на тиждень. Втім, контемп більше припав їй до душі. Тренерки Дарія Лейко та Валерія Стефанова підготували 1-й сольний виступ для Софії. Олі, калина росте, мамині очі чекають тебе. Сива у розпачі плаче, сина все чекає, та може його душа. За 5 років занять в «Астрі» Софія здобула низку грамот і медалей. Але через евакуацію довелось розлучитись із тренерами. Родина переїхала в Павлоград. І на новому місці мама насамперед не речі розпаковувала, а зайнялась пошуком секції для доньки, зупинившись на чірспорті. Тільки це були зовсім інші танці, це зовсім інше направлення. Це чірспорт, це намного все складніше, як оказалось. За 2 місяці Софія мала підготуватись до змагань у Львові. У дівчинки був вже сольний виступ, підготовлений покровськими тренерами, але необхідно було вивчити нові гімнастичні елементи. Було таке, що індів у неї на 4, потім у неї там полчаса перерива і починається обратно зборна, виходить, тренування, це опять до 8:30. Тобто ми приїжджали додому, бувало таке, що в 9:30, тому що поки доберемося. Багатогодинні тренування виправдали себе. У Львові на міжнародному танцювальному конкурсі International Dance Open взяли участь кращі спортсмени з України і Молдови. В номінації «Baby Contemp» Софія виборює перемогу. Я думала, що я 2-е місце займу, але я зайняла 1-е місце. Я заплакала від радості, тому що це щастя. Я тепер їду в Хорватію. Вперше в Україні пройшов відбір на чемпіонат світу International Dance Open. І наша покровчанка має квиток на ці змагання. Тож триматимемо кулачки за Софію.